Всі прикордонні райони заслуговують мати своїх мовників, які би перебивали трансляцію з території держави-агресора. І ті районні центри, які є в Сумській області, в Чернігівській області, які є в Харківській області, що надзвичайно важливо, вони теж мають можливість без ліцензії засновувати ЗМІ. Оскільки це є питання національної безпеки, бо там сьогодні в нас є тотальна присутність російських медіа і немає українських. І в цій ситуації бюрократизувати процедуру неможливо, тому дати можливість все-таки робити ці тимчасові дозволи, якщо є відповідний компроміс.